34 і 34,33. Скажіть мені, будь ласка, це ми давали районному бюджету як субвенція. Зараз ви їх так само плануєте як субвенція віддати на захід, так? А які у вас є документи, що стверджують, що там є така заборонення? Ви ж тут, якщо тут, то ви її бачите. Ми проводили звірку з фінансовим управлінням. Тому такі конкретні суми, не 35, як ми виділяли, на цю суму зареєстровані є виконані роботи. Що я це кажу? Бо я просто хочу ще внести ясність. Нас дуже виставив цю інформацію, але в принципі це не звони міської ради воно відбулося. Це практично віддала субвенцію в районний бюджет, і районний бюджет мав її профінансувати. А воно не звони міської ради. Тому це знову ж таки звони казначейства. Зрозуміло, що це не проплачено, а роботи виконані. Роботи виконані, тільки вони не проплачені. Бо так якось звучить, Володя, в тебе, що так якби тут воно нічого не зроблено і не проплачені ті гроші. Трошки, коли ставиш таку інформацію, то треба її більш детальніше знати, яка суть. Дякую. Ще питання. З тих 34 тисяч там була виділена вулицю комунальна для того хлопчини, так? Ні. Не було там? Там на три квартири. Котузьки, правильно. І для цього? І для нього було виділено. Турський, Гречанюк. Правильно, і на цьому. І Батицького на той, він не Батицький пишеться, а і так. Напевно, на нього. На нього, так. Але розумієте, там ж ніяких робіт ніхто не робив. Тоді як же вони освоїлися ці гроші, 34 тисячі? То ви поїдьте на місце, подивіться на по вулиці комунальній. Якщо ми поставили вікна, ще поставила тих 4. Це документи, підстава має бути. Підстава має бути. Має бути акт. Там ніякі робіт. Це не звірити, треба звірити. Це треба звірити. Розпорядник, розпорядник, вони звідати.